Ліквідація аварії на Чорнобильській АЕС поєднала долі 86 співробітників гарнізону пожежної охорони Кривого Рогу в складі зведеного загону рятувальників Дніпропетровщини. За рік після вибуху в якості старшого інженера пожежної частини потрапив до Чорнобиля і Сергій Кулініч. До викликів був готовий. Займалися ми непосередньо на 3-4 енергоблокі профілактикою пожежів. Я лично займався нормативною роботою, якраз в це время шел повним ходом ремонт 3-го енергоблока. Страхов особих не було, по большому счету. Ну, во-первых, вона не відчувається, до 4-го радіації. Ну, а во-вторых, була уверенность в тому, що це діло ми робимо для не тільки своєї країни, ми спасаємо, будемо говорити так, що полмира. Поэтому о себе практически ніхто не думав. Досвід ліквідаторів аварії на ЧАЕС, в числі яких і криворізькі рятувальники, шанують у місті. Це приклад мужності і професіоналізму, якого не позичати всьому міському підрозділу ДСНС. Нині підрозділ порятунку криворіжців від надзвичайних ситуацій – це понад 400 рятувальників. Щодня ми отримуємо інформацію про врятовані життя, про врятоване майно людей. Це говорить про те, що в цій службі працюють виключно професійні, завзяті, ідейні люди, які, чудово розуміючи, усвідомлюючи свою відповідальність, щодня захищають наших мешканців від надзвичайних ситуацій. З нагоди професійного свята Дня пожежної охорони і 35-ї річниці Чорнобильської трагедії 11 ветеранів служби удостоєні міських нагород. 10 рятувальникам вручили медалі за участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від управління ДСНС в області. 4 ветеранів отримали нагороди від духовенства. Піти у вогонь – це треба бути дуже сміливою людиною. І люди, які працюють і працювали в нашій службі, завжди були готові прийти на допомогу у будь-якій складній ситуації. Досвід ветеранів, деякі присвятили все життя нашій службі, і їх праця живе досі, їх досвід написаний в книжках, підручниках і використовується вже на сьогоднішній день сучасною технікою. Учасники зібрання вшанували пам'ять загиблих та померлих рятувальників хвилиною мовчання та ознайомилися з новою технікою, яку нині використовують для ліквідації надзвичайних ситуацій. Так, нещодавно парк міського управління поповнив ось цей аварійно-рятувальний позашляховик американського виробництва. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.